Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, дуже радий бути разом з вами. Ми особливі всі, особливо в Божому домі, коли ми приходимо в присутність Господню, коли Божа присутність, вона робить нас особливими. І сьогодні, коли є така можливість, ми в Божому домі, ми можемо співати, ми можемо поклонятись Господу. Брати мої сестри, це унікальний час, і коли ми розуміємо, де ми знаходимося, і те, що Бог є тут своєю присутністю, цар над царям, владика владик, той, хто все створив, він сьогодні є тут. Слава Ісусу! Знаєте, трепетом приймається серце. Можна прийти в Божий дім і можна знаходитись там, де Творець і той, хто все тримає в своїх руках, і вести себе не так, як потрібно, нічого не взяти, просидіти. Але коли ми розуміємо і коли приходимо перед Боже лице, розуміючи, хто є Бог, ми дійсно міняємося, бо ми бачимо Його подобу, ми чуємо Його Слово очима віри, ми дивимося на Нього і міняємося в той же образ. Я цього бажаю всім вам. Хочу ділитись Божим Словом, яке записано є в посланні до євреїв, 12 розділ і з першого вірша. Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкинемо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. Мене торкнулось таке слово, і я рішив пороздумувати з вами подвиг. Подвиг ради Господа. І саме слово подвиг значить якийсь героїчний вчинок ради цілі якоїсь. І коли я роздумував над цією темою, то знаєте, перша думка, яка прийшла, Бог не покликав нас до того, щоб я приходив тільки до церкви, коли приходить час служіння. Хтось один раз в тиждень іде, хтось іде ще в середу, в п'ятницю в служіння. І часом така думка приходить до людей, що ось я прийшов, і це вже подвиг. Я в неділю встав, я в неділю проснувся, коли я міг би поспати, коли я міг би віддихнути десь, поїхати і так далі. І деякі християни думають, що вони щось надзвичайно велике роблять. Ні, це не так. Це не так. Тому що перше, коли я приходжу в Божий дім, я приходжу, мені потрібно для моєї душі, мені потрібен Господь, хліб життя, мені потрібна вода життя, освіжити, оживити мене. Я не уявляю, як жити, не ходячи до церкви, як люди можуть жити, коли не приходять до церкви, щоб пережити оновлення, щоб пережити Божу силу, Божу благодать, дотик Господній. Людина, християнин, покликаний Господом. І на протязі християнського життя кожен з нас має можливість звершити подвиг ради Господа. Якийсь надзвичайний вчинок. Помилково люди думають в цьому світі, що церква – це скучно. Ходити і служити Господу – це якось скучно. Ось ти прийшов в Дім Божий, сів, знаєте, так руки зложив,
молишся так. І люди дивляться і думають, ну, ці люди віруючі, ось такі, такі ось якісь, ну, не подобається людям. Виклики потрібні. Потрібно щось робити. Потрібно якийсь звершити такий вчинок. І в християнстві все це є. Коли я став роздумувати над цим, перше мені, що прийшло на розум із Біблії, це Давид, який молодий хлопець, який пасе овечок. І знаєте, дивлячись на картину, ми бачимо, що він зневажений був. Він пас овечок, і коли прийшов до нього, додому батька Самуїл, то його навіть не покликали. «Поклич цих дітей», – сказав Самуїл до батька Давида. Давида не покликали. Думали, хай пасе, що там з нього, він молодий надзвичайно. І якось не виділявся, ну не виділявся. Не ростом, не силою, зовнішністю. І знаєте, часом дивимося ми на людей, ми зважуємо ось так, як Самуїл робив. Ми дивимося на людину і бачимо зовнішню оболочку. І чомусь в нас виникає до людини або повага, ми якось зразу прониклись. Ми зразу якісь даємо людині такі, знаєте, поінти. Ми думаємо, що о, людина оця, да. Але, друзі мої, не завжди так буває. Ми помиляємося, Самуїл помилився. Божий пророк, досвідчений. Той, на кому Божий дух, він думає, оцей буде царем. Мабуть, цього Бог помаже. Бог каже, ні, не цей, і не цей, і не п'ятий, і не шостий. Чи є в тебе ще діти? Є в мене там один пасе, поклич його сюди. І Давид приходить, і був молодий, гарний. І Бог каже Самуїлу, вилий на нього оливу. І Божий дух перебував на ньому. Слава Господу! Приходить він, коли Ізраїль стояв, коли вони вистроїлись в бойові порядки. І ситуація була така, коли війна готується до битви. Готується до битви. Це страшно. Адреналіна багато. Крик. Давид приходить, його посилають провідати. І він чує, як виходить Голіаф. І сміється просто з цього війська, яке вийшло з Ізраїля, з царя. І Давиду надзвичайно стало неприємно. Він почув, каже, хто це? Йому кажуть, о, це Голіаф, велетень. Це ось такий чоловік, всі втікають від нього, всі бояться, він 40 днів сміється. І люди дивились, воїни дуже боялися, цар боявся. Нагороду сказали, хто його здолає, нагороду отримає від царя. І Давид не дивився на нагороду, його серце загорілось. Молодий, не має досвіду, на війну, мабуть, ще не ходив. Я так думаю. Ніколи ще не участвував в війні. Досвіду немає такого. А він каже, я піду. Ти підеш, брати сказали. Бистренько. Ти на кого залишив своїх овечок? Ми знаємо твоє серце. Воно таке ось недобре серце. Давид каже, я нічого такого не сказав. І повернувся іншим людям і доходить до царя. Він каже, я піду. Я піду. Я вб'ю цього Голіафа. Того, хто він такий, він поносить Божий народ. І дійсно, Давид вийшов з пращою, без озброєння, але Бог був з ним. І він звершив такий подвиг, який сьогодні оспівують. Ми чуємо проповіді не один раз. І, друзі мої, звершив подвиг не той, хто був досвідчений, мав силу, зріст, зброю, знаєте, надзвичайну якусь, а юнак, якого серце загорілось,
Хто він такий? Як він сміє сміятись і поносити воїнство Бога Небесного? Друзі мої, це говорить про те, що Бог дивиться на серце людське, і Бог бачить серця, Бог бачив Давида, помазав його на царя. Бог бачив, що він переживає, він любить Ізраїль. Для нього цінне ось те, що Бог дає, те, що Боже насліддя для нього цінне. І небезпека, він не, себе не рівняв з Голіафом. Він не дивився, а я ростом малий, в мене немає такої зброї і досвіду нема такого. Я не загартований в боях. Але його серце горіло, він каже, я піду і Бог дасть його в мою руку. Алілуя! Молодь завжди отримує виклики, вона хоче викликів. Молодь. Я не принижую старших, я відношусь вже до старших, але ж ми дуже раціональні стаємо, ми, знаєте, все прораховуємо, ми дивимося, ага, оцього не робити, оцього так не буду рухатись, ми вже в житті якийсь досвід маємо. Молодь, яким по 20 років, 18 років, в них вогонь горить. І Бог вибирає молодих. Слава Господу! І старших вибирає. Я пам'ятаю, коли прийшла свобода в Україну, я пам'ятаю одну людину, це був товариш мого тата. Села Борбин на Рівенщині. І він приїхав, йому було за 70, я пам'ятаю, він вже з кульбочкою ходив, і він сказав такі слова, який козак помирає вдома. Він їхав в Росію проповідувати. Ну, за 70 років це вже тяжко. Але людина мала вогонь в своєму серці. І я чув, він їде, проповідує, знаєте, благовістить. І спасаються люди. Спасаються люди. Слава Господу! Не завжди старші люди розуміють молодь, коли загоряється серце, щось зробити, знаєте, якийсь подвиг. Ну, не просто сидіти, і старші люди будуть казати, ти будь отако. Я розумію, має бути порядок. Мій тато, який вже в Господа, я дуже його поважаю. Він для мене авторитет. Але коли ми їхали на місію, він не розумів нас. І казав, куди ви їдете? Я підходжу до нього, кажу, я хочу їхати. Тільки з армії прийшов, мені 20 років. Він каже, хватить, вже поїхали старші, хватить, ти будеш вдома. Ні, я поїду. І тато благословив. Старші не завжди розуміють, а молоді горить серце. І знаєте, Бог використовує молодих людей. Слава Богу! Я дуже хотів би, щоб ми, старші люди, батьки, молилися за молодих людей. Ми не оцінювали людським, знаєте, нашим мірилом, прикладаючи. А, він ніколи не проповідував. Нічого. Божа благодать як зійде, і як дари Божі проявляться, які Бог може дати людині, і дає, слава нашому Господу. То де взялось? Так ми ж його знаємо, того Давида. Він пас овечок. Але вони не бачили стосунки його серця з Богом. Що там Бог говорив? Як там Бог діяв? До чого Бог кликав його? І він, оказується, гнався за медведем. Доганяв його і розривав. І льва розривав. І, друзі мої, для всіх поколінь і для кожного з нас приходить момент, послухайте мене, кожному з нас приходить момент, коли ми можемо зробити подвиг. Навіть живучи, казалось би, спокійним життям. Але коли ми робимо щось надзвичайне, коли наше серце горить за церкву, за Божий народ, коли наше серце горить за дітей, за сім'ю нашу, ми можемо опустити руки, ми можемо не боротись, ми можемо не постити, коли ми бачимо проблеми в нашому домі. Ми можемо сказати, а то в церкві хай пастор, хай диякони, хай хтось, а ми опустили руки, ми ходимо на роботу, ми живемо, ми дбаємо про свій комфорт, і на тому все. Але життя християнське не так складається. У всіх поколіннях були люди, які звершували щось надзвичайне. І я згадую Ноя. Бог каже, побудуй ковчег. І сміялись з нього.
А потрібно було взяти Божий ескіз, який Бог дав, розмір і все, і побудувати те, що раніше не будувалось. І часом Бог і в наші дні каже, побудуй те, що я тобі скажу. Зроби те, що я тобі доручаю. І людина може взятись, може не братись. Якщо ми рахуємо, що ходити до церкви – це достатньо, просто комфортно, комфортний дім молитви – це достатньо, це вже подвиг. Я не знаю, як Бог оцінить і яку Бог оцінку нам зробить, але наше християнське життя – це воно наповнене викликами. Я сьогодні, коли роздумував над цим і думаю, ну не всі ж поїхали десь в Індію, в Африку місіонерами. Не всі ж якийсь такий подвиг зробили, як Мартин Лютер. Коли потрібно було стати проти системи. Коли потрібно було зробити те, що казалось неможливим. Неможливим. Але ж Бог кожного з нас використовує. І, брати мої сестри, подивімося на наше життя. На те, як ми живемо. Що ми маємо, які ми можливості маємо. І боротьби дуже і дуже багато. Сьогоднішній час, сьогоднішня церква має свої виклики. Друзі мої, знаєте, ми рухаємось то вверх, наповнюємося Духом Святим, якийсь такий час приходить, такого підняття, знаєте, всі. Я пам'ятаю 90-ті роки, який був підйом всередині, коли проповідуєш, люди збираються, каються, коли ти бачиш, як міняється життя людське, тобі хочеться трудитись, але проходить час. Ти дивишся, і ті, хто був з тобою, вже хату мають, вже, знаєте, бізнес все, а тебе нічого немає. А ти проповідуєш. І подивишся, церква, якийсь пік, і пішло наниз. І все, треба вже думати. Женився, треба жінці купити чоботи, треба сім'я, коляску, і все таки на роботу треба йти. І все. І тобі треба працювати. Це нормально. Часи міняються. Але що твоє серце говорить? У мене запитання. Що твоє серце говорить, коли ти бачиш, як котиться вниз? Не так молитва стала, переживання не такі, знаєте, люди ослабівають, дозволяють собі багато чого, християни, чого не дозволяли раніше. Міняються люди, і оцінюєш, і не тому, щоб сказати, ой, церква зараз така вже, знаєте, холодна, і все. Я далекий від цього. Завжди, знаєте, ми рухались то верх, життя. Але що твоє серце сьогодні говорить, коли ти дивишся на те, що відбувається крім тебе, з друзями твоїми, рідними, і ти радієш, бо Бог з нами, ти бачиш Божу руку, Бог веде, Бог направляє, ти наповняєшся Духом Святим. Або ж ти бачиш, як відступають, відпадають люди від Бога, чомусь махають руками, кажуть, о, грішники грішать, як в Біблії написано, пам'ятаєте, в псалмах, і каже, і нічого їм, вони грішать. Асав подивився і каже, я чуть не впав в гріх разом із тими всіма. Що твоє серце говорить в таких моментах? Все добре? Чи, можливо, Бог кличе? Бог кличе тебе, і ти чуєш всередині. Піднімайся, починай працювати. У мене нічого нема. Господи, я не вдався. Я не оратор, я не проповідник, я не служитель. Хто мене буде слухати? Коли Бог веде, коли Бог торкається, коли Бог каже зробити і навіть незначну річ, вставай і роби. Алілуя! Вставай і роби. Начинай молитися. Начинай просити в Бога мудрості і наповнення від Духа Святого і розуміння. І навіть крок один бачиш вперед. Ступай, коли Бог з тобою, коли Бог повіліває, коли Бог веде, коли ти розумієш, що це ради Господа і це важливо сьогодні. І коли загоряється серце, як в Давида, він подивився і каже, я піду, куди ж ти підеш? Я піду. Я вірю, Бог використає молоде покоління,
яке сьогодні є, і я цього щиро бажаю молоді, я цього щиро бажаю моїм дітям, щоб Бог сьогодні торкнувся їх сердець, і вони сьогодні трудилися. Нам, старшим людям, потрібно молитися дуже щиро, просити в Бога: Боже, дай мудрості не наврядити. Не сказати, коли, знаєте, потрібно підтримати, сказати: а що там в тебе получиться? От тут братська рада, там братерська чи церковна рада рішає, не можуть рішити, а ти що? Але Бог використовує і буде використовувати. Я вірю, в Бога є люди сьогодні, яких серце горить для Господа. Боже, я хочу для тебе зробити. Я хочу. Покажи мені, що я міг би зробити. І Бог покаже, і Бог використає, і Бог благословить. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися, щиро помолилися: Боже, наповни нас Духом Святим. Дай нам сьогодні, дивлячись на Ісуса Христа, на Його подвиг, я читав 12 розділ Послання до євреїв, дивлячись на проводаря і вершителя віри, на Ісуса Христа, а Він звершив подвиг. Слава Господу! Подвиг такий, що ми сьогодні з вами в церкві, ми спасені. Він зійшов перед ним, як росток сухої землі, і не було в ньому вигляду, який би, знаєте, привлікав би. Такий був Ісус Христос. І люди погордили ним, не прийняли, відкинули, плювали на нього, сміялись, показували, коли він висів на хресті. Але ж це були страждання, щоб ти і я був спасений. Слава нашому Господу! Він достойний хвали. Сміялись з нього. І не було вигляду, який би привлікав би людей. Знаєте, щось таке. Хоча я ж розумію, коли він на горній проповіді проповідував, то, знаєте, ніхто так не міг сказати, як він. Там глибина, якої не можна вичерпати. В тих словах блаженні, заповіді блаженства. Хто ще міг так сказати, як той, хто є Слово? Але чомусь люди погордили ним, дивилися, не пішли за ним. Але його рух, він рухався до тої цілі. Він був агнець, який мав принести себе за гріх світу, який віддав себе за гріх світу і для нашого викуплення. І сьогодні неважливо, що люди будуть думати. Друзі мої, неважливо, як люди будуть відноситись. Неважливо, що люди скажуть про нас, коли Бог кличе. Коли Бог торкається, коли Бог наповнює Духом Святим, коли ви, молодь, схиляєтеся, шукаєте Господа, і Бог торкається вас і каже: піднімайся, починай щось робити. Боже, не знаю що. Рухайся. Коли ми будемо рухатись, коли Бог кличе, ми зробимо те, що ми навіть не мріяли. Тому що Бог є з нами. Алілуя! Буде перемога. Будуть спасенні люди. Буде приклад прекрасний для інших людей. І ми себе навіть не уявляємо, скільки Бог може нас використати. І будуть інші люди дивитись і брати приклад. І будуть поступати так само. Але Бог каже: я хочу ти, щоб ти піднявся, зібрався, щоб ти був мужнім. І рухайся. Роби подвиг свій. Може, кожен день ходячи на роботу, але є місце для подвигу. Алілуя! Нехай Бог благословить. Давайте ми коротенько помолимося. Всемогутній Господь, ми вдячні Тобі, що ми в домі Твоєму, Господі, ми наповнені Духом Твоїм Святим, що ми можемо поклонятись Тобі, Господі, служити Тобі, Владика праведний, що